виходить, що кошти виділені, проект в процесі, проект затримує більше терміну. Чому ніхто нічого не пояснює, не говорить, не розказує? З моменту повномасштабного вторгнення дитячий садок номер 23 «Вогник» припинив свою роботу через відсутність укриття. Через це батьки змушені возити дітей в інший садок в іншому мікрорайоні. Це щонайменше 5 зупинок громадським транспортом. Через хворобу доньки, каже Ганна Супрун, не може водити дитину в інший дошкільний заклад. У нас дуже раптово може піднятися температура і зразу треба їй дати гормон, щоб її збити, тому що будь-які жарознижуючі цього не допомагають. Вихователі про це знають, завжди нас тримали на контролі, переміряли температуру і я забирала її зразу. Так як ми живемо навпроти будинок, це було дуже просто. Я прибігла, забрала її. Не раз порушували питання щодо початку спорудження укриття, але конкретних відповідей не почули, говорить мати вихованиці садка Наталія. Ми вже неодноразово з батьками піднімали дане питання. Було неодноразово звернення і в соціальних мережах, Фейсбук, Інстаграм. Безпосередньо ми зверталися на гарячі лінії до нашої влади, до наших депутатів. Були підняті питання не безпосередньо до завідуючого нашого садочка, але, здається, всі нам щось обіцяють. Уперше про необхідність зведення укриття заговорили торік влітку, коли почали відкриватися інші дошкільні заклади, які мали захисні споруди, розповідає директорка садочку Інна Юркова. Ми розуміли, що у нас немає приміщення, яке ми можемо використати для укриття наших дітей, наших працівників, а заклади дошкільної освіти потрошки вже в той період почали відкриватися. То Хмельницькою міською радою було ініційовано вивчити це питання, що ми можемо використати. Тоді ж вирішили стару недіючу котельню демонтувати, бо іншого місця під укриття на території немає. Саме через це затягнувся процес проєктувальних робіт, каже заступник міського голови Михайло Кривак. Коли у 23-му році було прийнято рішення будувати в цьому закладі укриття, я особисто разом з комісією виїжджали на територію і визначили, що іншого місця, ніж те місце, де знаходиться колишня котельня теплокомуненерго, немає. І вже під час проєктування проєктант з'ясував, що коли затребував документи від керівництва закладу, що ця будівля не має права власності на цю будівлю у садочка. Тоді, за словами чиновника, на позачергову сесію винесли питання щодо зміни балансоутримувача котельні. Депутати одноголосно ухвалили рішення. Наразі, каже Михайло Кривак, проєкт на державній експертизі. За вимогами до договору про експертизу, експертиза може тривати до 30 днів, і вона вже на етапі завершення. Під час експертизи, розповідає начальниця управління капітального будівництва Тетяна Поліщук, виявили кілька зауважень. Це комплекс роботи різних експертів. Наразі вони свої зауваження давали поступово по розгляду кожного розділу самого проекту. Зауваження, якщо відверто, дуже незначні. Тому я планую, що ми їх усунемо дуже швидко. Після завершення експертних робіт, за словами Михайла Кривака, буде оголошено тендер, де визначить забудовника. Це ще плюс 2 тижні. Ця інформація буде поширена на сайті Прозоро, і хто кваліфікаційно відповідає вимогам, може долучитися і реалізувати цей проект. Нове укриття буде протирадіаційним. Матиме площу 800 квадратних метрів, розраховане на більше ніж 200 дітей та працівників садочка. Над ним має бути ігровий майданчик. Ті передбачені приміщення для розігрівання їжі, приміщення санузли, медичне приміщення, приміщення для того, що мають бути встановлені ліжечка для маленьких діток. Споруда дуже велика, відповідає всім нормативам і всім перелікам приміщень, які передбачені державними нормами. За словами Тетяни Поліщук, за умови, що тендер відбудеться і оберуть переможця, демонтаж старої котельні та початок будівництва може розпочатися з жовтня. Погодні умови, каже, не вплинуть на зведення споруди. Проблему бачить в іншому. Ми закладали в моноліт, закладали суміші, які нам дадуть можливість виконувати роботи в зимовий період. Тут проблема інша, чи дай Бог, щоб було кому будувати, враховуючи, що в будівельних компаніях наразі немає бронювання працівників. Тому ми більше переживаємо не за погодні умови, а саме за чоловічу стать, яка би змогла виконувати ці роботи. Чиновниця розповідає про можливі терміни реалізації проєкту. По нормативним плановим показникам, які видають проєктанти, видає сама програма, в якій розробляється проєкт, це 9 місяців, але це дуже довгі терміни, тому ми будемо
будемо намагатися в найкоротший термін збудувати саме саму споруду, а вже відновлення ігрових майданчиків, я думаю, що це не настільки буде принципове. За словами Михайла Кривака, на будівництво цього укриття з бюджету громади беруть близько 30 мільйонів гривень. Валерія Корій, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.